26 січня відбулася 37-ма сесія Смілянської міської ради. Участь у її роботі взяли 24 депутата. На голосування винесли 74 проєкти рішень. Проте перед розглядом основних питань порядку денного до представників влади з трибуни звернулася жителька Сміли, збентежена ситуацією на східних кордонах країни. Всі ми знаємо, що на нашому кордоні стягуються війська Російської Федерації. У мене таке пропозиція, прохання зробити моніторинг всіх наших смілянських бомбосховищ і залучити спеціалістів до підготовки діток окремих організацій до підготовки самооборони. Слава Володимировичу. Дякую. На депутатські слухання. Дякую вам. Цього дня рішенням сесії таки ліквідували скандальне комунальне підприємство «Варта», вирішили надати грошову допомогу смілянам, котрі опинилися в складних життєвих обставинах, прийняли рішення про подальшу інвентаризацію земель міста Сміла, приватизацію чи передачу в оренду окремого майна. Від сплати частини чистого прибутку в міський бюджет звільнили кілька комунальних підприємств. Зробили депутати цього дня і перший крок до початку будівництва біля 14-ти поверхівки в центрі Сміли, затвердивши зміни до детального плану території, обмеженої вулицями Соборна, Незалежності, Героїв Небесної Сотні та Ротондівської. Розглянули і проголосували і чималу кількість земельних питань. Та найбільш доленосним цього дня стало рішення про перейменування вулиці Валентини Терешкової. Шановні депутати, було три пропозиції, які були зареєстровані. Пройшли громадські обговорення, громадські слухання. Було три пропозиції. Перша пропозиція – перейменувати вулицю Павла Чубинського. Інша пропозиція – перейменувати вулицю Трояндову. І третя пропозиція – вулицю Сонячну. Мешканці даної вулиці підтримали в більшій своїй чисельності, підтримали проєкт назви вулиці – вулиця Сонячна. Топонімічна комісія пропонувала вулицю Павла Чубинського. Більшість присутніх на сесії депутатів підтримали жителів вулиці, а відтак 21 голос віддали за перейменування вулиці Валентини Терешкової на вулицю Сонячну.